креативу виявляли українці у соціальних мережах. Зокрема, влучно кепкували з падіння Путіна на Льодовій арені та різкого подорожчання цибулі. Та головне – це День примирення і 9 травня. Весь світ згадував та шанував героїв Другої світової війни. Найцікавіші теми оглядала Оксана Коваленко. Усім привіт! Червоними маками заквітли аватарки користувачів у соцмережах минулого тижня. Ця квітка в Україні, Європі та США – символ Дня пам'яті та примирення, який відзначають 8 травня, щоб згадати мільйони жертв Другої світової війни. Живі квіти на могили дідів та до обелісків українці несли 9 травня. А от у сусідній Росії цей день перетворили на маразм побідабєсся. Саме так користувачі коментували іконізованого Сталіна, дитячі візочки та автівки у вигляді танк, звірів з георгіївськими стрічками та поліцейських в образі НКВСників. Вот так бывает, когда выстраданный кровью праздник со слезами на глазах под мощным воздействием безмозглого и агрессивного телевизора превращается в фейковое мероприятие с лапшою на ушах и опилками в головах. Парад детских войск. Русский мир растит мясо с любовью и креативом. Этим малышам спустя десяток лет дохнуть в Сирии, на Донбассе и во всех других местах, куда полезет Россия. Мило, да? Эволюция человека пошла в реверсном направлении. И строевым шагом в дурдом. Цибулева лихоманка заполонила віртуальні простори. Мережа вибухнула від ціни на цей популярний в Україні овоч. За кіло правили рекордні 45 гривень, тож пекуча на фотожабах одразу перетворилася на золоту. Овоч пропонують використовувати у прикрасах замість коштовного каміння. Їсти перед побаченням, бо запах із рота тепер ознака заможності. Вкладати гроші в цибулю, а не в біткоїни, неабияк теж вигідно, переконані юзери. Цибуля дорожче бананів. Мабуть, Сатурна возять кравчучками. Вчора бачив ціну на цибулю. Які біткоїни. Цибуля – от де реальні відсотки. І сміх, і гріх. Українська цибуля для українців обігнала курс євро. Виявляється, золотовалютний запас вже треба переводити в цибулю. Йду на зустріч, поїла цибулі, щоб не думали, що ніщебродка якась. Яма на ямі, латка на латці. Українська біда – дороги не зникають зі сторінок соцмереж. Цього тижня про них заговорили вже й дипломати. Посол Канади в Україні застряг у Багнюці в Чигиринському районі на Черкащині. Не витримав і написав про наші дороги в Твіттері. Ще й фото додав, зроблене під час горе-поїздки. На зупинці громадського транспорту хтось написав – де дорога? Фотоестафету дірявих шляхів миттєво підхопили користувачі. Черкаська область відома своїм багатим чорноземом. У поєднанні з глиною і сльотою від дощу це може стати проблемою для недосвідчених водіїв на ґрунтових дорогах, тобто для мене. То не дірка в асфальті, то дихає родючий український чорнозем. Впав Путін, впаде й Росія. Так користувачі відреагували на ось це відео. Президент країни-агресора під час хокейного гала-матчу в Сочі об'їжджав льодову арену на ковзанах. І так натхненно махав трибунам, що не побачив розстелений килим. Перечепився і впав до лілиць. Прославився й президент Філіппін. Під час виступу перед Сенатом на нього випав величезний тарган. Помічниця намагалася скинути з політика комаху, але марно. Тоді на таргана звертає увагу сам оратор. Легким жестом прибирає комаху з сорочки, жартує. Це ліберал. Спокійно продовжує свій виступ. Подібної витримки бажаю вам і я. На цьому все. Вдалого тижня!